Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня. Дуже рада, що ви сьогодні завітали на мій канал. Якщо ви до мене сьогодні вперше зайшли в гості, давайте з вами познайомимося. І запрошую вас сьогодні в свій новий відпускний влог. Нам видався невеличкий такий міні-відпочинок на 3 дні. В четвер ми вилетіли і в неділю ми вже повернулися. І ми знову відвідали Швецію. Ми полетіли в гості до наших друзів, які нас люб'язно запросили знову. Нещодавно ми, в березні, в квітні місяці ми були знов-таки в Швеції. Ми разом з ними їздили в Стокгольм, і це була дуже-дуже класна поїздка, яка запам'ятається на все моє життя. І цього разу була дуже насичена програма різноманітними такими своєрідними атракціонами для дорослих. Ми ходили на гриби, ми їздили на море, на Північне море. Також ми на тому Північному морі плавали на морську рибалку на скумбрію, ми ходили в антикварний секонд-хенд, купа всього з нами всього відбулося. Якщо вам цікаво таке дивитися, обов'язково приєднуйтеся. І трішечки пізніше я вам розповім обов'язково про ті аромати, які я спробувала в Duty Free Краків і Гетеборг. Декілька ароматів, новинок 2024 року в люксі. І хотілося б з вами поділитися своїми враженнями. І не тільки новинки, а також старинки і навіть ретринки, я би сказала, які я не оминула своєю увагою і несподівано для себе знайшла цікаві аромати, і які би я із задоволенням носила на здивування для самої себе. Так що приєднуйтесь і поїхали. Отже, друзі, починаємо з вами з Duty Free в Кракові. Попробувала пару новиночок таких самих яскравих, але все ж таки вирішила виділити розмову про ті новиночки в окреме відео. Так що дочекайтеся, після цього відео вийде ще одне відео саме про парфюми. Що ж, сідаємо ми на літак в Кракові і починаємо свою подорож у Швецію. Щасливої нам дороги! Летіли ми недовго і прилетіли аж на 40 хвилин раніше, чого я зовсім не чекала. Починаю з того, що покажу вам такий антикварний секонд-хенд з дуже класними всякими штуковинами, які там продавали. Там можна було ходити, якщо чесно, декілька днів, але ми не мали багато часу. Я все ж таки трішки для вас познімала. Скільки там було гарної, цікавої, різноманітної посуди, антикварної посуди, антикварних меблів, щоб створювати свій такий неповторний, аутентичний затишок. Хотілося там купити дуже багато всього, але мене зупиняло те, що в нас тільки ручна поклажа в літаку і багато там нічого не напхаєш, скажімо так, і можуть бути навіть запитання на кордоні, на митниці. Налюбувалася тою красою, намацалася того красивого мельхіорового посуду. От реально хотілося щось собі такеньке, красивеньке привезти додому. Що цікавого в цьому секонд-хенді, яка його особливість, це те, що дуже приємні, недорогі ціни, а саме тому, що люди приносять ті всі речі і здають їх безкоштовно, а гроші, які отримуються в результаті продажу тих товарів, йдуть в фонд, в благодійний фонд дітей Африки. Там є така фотографія спеціальна, як називається цей фонд. В принципі, дуже класна задумка, як на мій погляд. Прикольний магазин, там реально ми гуляли і гуляли би ще довше, якщо б мали час. Мене звідти вже попросили просто, друзі, давай, Аня, виходимо, бо пора вже щось інше подивитися, а так там от реально просто залипаєш, своєрідна така бложка, але під кришою, тобто не на вулиці, не розкладено це все просто під відкритим небом, а все так облагорожено, красиво, стилістично підібрано одне під одне і цікаво це все розглядати, все чистеньке, красивеньке, з прекрасними, приємними цінами.
Друзі, подивіться, які класні старовинні скрині ми там побачили. Кожна по-своєму цікаво виглядає. Зверху видно, як довго вони слугували людям, багато подряпин, а всередині вони практично нові. Коштують вони приблизно 130-140 злотих на польські гроші, десь 1300 гривень на українські. Так зазирнути, ну просто новеньке дерево всередині. Купа цікавих, різноманітних, низьких таких столів і столиків. Мені дуже цей сподобався, покритий таким мідним покриттям. І досить він великий, на велику компанію, коштує приблизно 130 злотих на польські гроші. Також привернула увагу мою ось ця канапа зеленого кольору. Дуже класно це все виглядає. І знаєте, якщо би її гарненько почистити або просто перетягнути красивим якимось стильним матеріалом, це би виглядало дуже круто і, мені здається, прикрасило б любий абсолютно інтер'єр, любий дім. А особливо мені сподобалася колекція різноманітних стільців і дуже старовинних, і більш таких сучасних. Ось це, наприклад, стілець такого взірця, стільця вікінгів, мені здається, так мені пояснили, такий трьохніжковий стілець. Багато класних стільців, я вже навіть уявляла їх і в себе вдома, якщо би, наприклад, перефарбувати, перетягнути, і це би дуже класно стильно виглядало, як на мій смак. Отже, друзі, можу сказати, що похід в цей такий досить цікавий секонд-хенд, антикварний секонд-хенд, пробудив в мені бажання прям шукати, відшукувати такі блошині ринки в Кракові. Я чула, що є таких 3 штуки в Кракові, але ще до сих пір до них так і не добралася і збираюся тим зайнятися найближчим часом. Ну і трішечки сільської шведської пасторалі вам, друзі. Подивіться, які доміки, як живуть шведи. Досить просто, в принципі, живуть. Прості, аутентичні в них будівлі, такі характерні, своєрідні, я би так сказала. Як на мене, дуже просто все виглядає, без помпезності, без понтів, але... Якщо зовні це виглядає дуже просто, то всередині вони обладнані всім абсолютно необхідним. Погода виявилася просто суперова, дуже було тепло, навіть спекотно, я би так сказала. Така непритаманна погода для Швеції для початку вересня. І ми поїхали на Північне море. А ось ми приїхали відвідати місцевий замок. Замок місцевих шведських вельмож початку 20 століття. 1900 якихось там років. Оце їхній такий або сарай, або конюшня. Оце уже той самий замок. Споруда не дуже стара. Йому приблизно 100 чимось років. Ми читали трішки щось там, намагалися перекласти з шведської мови. Але я, якщо чесно, все позабувала. Дуже гарно, затишно то все виглядає. Така вілла заміська або... така дача багатих знатних людей того часу. Ну і подивіться, який розкішний краєвид на Північне море, на якому повний штиль, яскраво-зелений
газончик, прекрасні туї, класно виглядає внутрішній дворик, так все затишно, автентично і атмосферно, так можу сказати. Ну і що мені подобається в Швеції, я вже не раз про то говорила, що тут дуже багато обустроєних спеціалізованих місць для грилю. Водичка в цьому році в Північному морі аномально тепла для цього періоду, взагалі для літа в Швеції, приблизно 18 градусів. Наші друзі казали, що так деколи не нагрівається вода навіть влітку, а то був початок вересня і вода ще була досить тепла, багато людей купалися при нас. Водичка дуже чиста. Багато живності різноманітної там плаває, різноманітні крабіки, морські зірочки такі мініатюрні. Ну така прелість просто. Не могла цього для вас не зазняти. Трошечки вам шведської мови, шведського радіо, а ми з ранесенька вирушаємо на рибалку в Північне море. Приїхали ми в приморське місто Варберг і там сідаємо на маленьку шхуну і вирушаємо на 8-годинну риболовлю в Північному морі. На скумбрію йдемо полювати, охотитися або рибалити. Ось там була така табличка, які риби можна ловити, а ось там наша маленька шхуна. Ну і тут моє серце затьохкало. Я закохана. Ну подивіться на ту собакулю, на ту сімпатюлю. Ну якесь воно гарне. Хочу таку собаку. Ну подивіться в ті очі. Ну що ж, в путь, все починалось так гарно, нічого не передвіщало біди. І тут море почало більше хвилюватися. А в дорозі нам треба було до точки призначення нашої рибалки 1.5 години плисти. Ну це ще нічого. Коли ми почали все глибше і глибше плисти відкрите море, шторм посилювався, нашу шхунку почало тіліпати з боку в бік і почалася моя морська хвороба, про яку я нічого не знала. І я промучилася весь той час на тій шхуні. Мені було дуже погано, мені постійно приносили якісь таблетки. Я пролежала, накрившись з головою своєю ковтиною. Час від часу я щось там намагалася знімати для пам'яті, щоб запам'ятати це назавжди, що я більше ніколи не поїду на таку риболовлю у відкрите море. Ось цю рибу нам прийшлося випустити, бо вона замаленька виявилася. Я навіть не знаю, якщо чесно, як вона називається, але такий сорт риби можна ловити, хіба би, щоб вона була крупніша. Ось це я сижу, трошки переводжу дух. Ось цей хлопець зловив невеличку акулу. З нею треба бути дуже обережним. Тепер рибалки чистять рибу, і чайки мають чим поживитися. Це треба бачити і чути, бо в них цілий пир на весь мир, як то кажуть. Летіли вони за нами довго, поки всі рибалки не почистили всю свою рибу, а її було досить багато. Ну, нарешті ми вже коло порту, дуже багато класних яхт і парусників, і я вижила, я витримала, я дуже рада, що я все ж таки ступила на тверду землю. Ми сіли трошки перепочити, самі трошки перекусити і погодували цього величезного морського птаха.
Я рада все ж таки, що я спробувала це, але я знаю, що це абсолютно не моє. Молочний самий кайф. Такий хрумтященький. На бачу таку. Боже, яка ляпота. Є що їсти. Красота. Боже, красотіща яка. Розмір такий нічого. І це теж добрий, Олег? Так, так, так. Добрий, добрий. Ой, який величезний, мамочка. Дивися, в той. Це гігант просто, капець. Вау! Щось я його трошки надколола. Нічого страшного. Клас, дивися. Боже, як красотища. Боже, клас. Ось ще один. Хе-хе. Такі дрібнесенькі. Анна крутить. Не він. Анна крутить. А це точно він? Так. Боже, я боюсь. Ой, клас. Дивись, який класний. Гарний, гарний. Хочу пройтися по тому моху. А який тут не піти? Буде туди. Такий прям мох. М'який мох під ногами. Клас. Прям ноги провалюються. Так, лисичка. Дуйду. Ну, їх ти їх не перепутаєш, вони такі грубенькі. І риженькі такі.